У Львові висадили 30 грабів, щоб таким чином вшанувати пам'ять захисників та захисниць правого сектора, які віддали своє життя за Україну. Для початку беремо 30, і я ще вагомих хлопців додавала, і дівчат, які значний внесок в історію України внесли в складі правого сектору і з початку повномасштабного вторгнення, і з початку взагалі війни з 2014 року вони завжди були в лавах правого сектору. Кожне дерево і мене, це питання в тому було, щоб не тільки зробити алею з 30 дерев, а щоб зробити алею, іменну алею, алею імені кожного хлопця, дерево імені кожного хлопця, який загинув в складі правого сектору. Організувала висадку цієї алеї Наталя Бобанич. На кожному дереві встановили металеві таблиці у формі шевронів, де вказані імена та позивні героїв, а також дати народження та смерті. Саме от правий сектор, тому що націоналісти, які служили, віддавали своє життя з 14 по 22 без зарплати, без ніяких гарантій соціальних, без нічого, на засадах тільки своїх певних переконань. Дерево – це пам'ять. Дерево – це продовження їх усіх в такій довготривалій пам'яті нашій. Імені дерева тут належать здебільшого захисникам та захисницям з Львова та області. Однак є зелені насадження, які присвятили героям з інших регіонів. Також є побратими, які проживали на Київщині. Також є дві дівчинки. Це дівчинка Троя, яка загинула в складі правого сектору парамедиком, яка була ще молодняком, коли почалася війна в 2014 році. І також є дівчинка із Чернігівщини, іранка, також її чоловік є іранець, який загинув трошки давніше, але вона загинула якраз от відносно недавно. Допомогли в організації висадки цієї алеї пам'яті представники управління екології та природних ресурсів Львівської міської ради. Знайшло власне спонсорів, обрало локацію, організацію самої висадки забезпечує ЛКП «Скнилів парк», який утримує цей парк. Не так просто знайти місце для того, щоб одразу висадити 30 дерев поряд в таку алейну посадку. І ми підібрали це місце, бо ми тут декілька років тому забирали дерева виду тополя, і є можливість тут посадити власне алею, і є можливість, якщо буде така потреба, її продовжувати. Це є граби лукаси, вони стійкі, пасують цьому парку, вони колоновидні і власне ідеально підходять тут для алейної посадки. Подивитися на алею та дізнатися імена героїв правого сектора можна у Левандівському парку. Тривожні попередження про важку зиму ми чули ще з літа, і от тепер кожен з нас задається резонним питанням. А чи готова область до холодів і що зробили чиновники, аби нам було тепло та світло? І звіт посадовців вийшов, якщо не оптимістичним, то принаймні обнадійливим. Усі 73 громади регіону вже з опаленням, але у разі форс-мажору резервне живлення є не у кожного. Нам надзвичайно важливо, якщо ми говоримо про стабільне проходження в подальшому опалювального сезону, надзвичайно важливо, щоб було забезпечене стабільне електропостачання, навіть в умовах потенційних обстрілів енергетичної інфраструктури чи перебоїв з електропостачанням. Як ми вже зазначали раніше, всі об'єкти соціальної інфраструктури обласного підпорядкування на 100% забезпечені резервним живленням у вигляді генераторів. Дещо гірша ситуація з забезпеченням цих об'єктів теплопостачання і критичної інфраструктури саме на рівні комунальних органів місцевого самоврядування, там відсотки відповідно 84-89%. Але оскільки в законодавстві були ряд послаблень і ряд спрощених процедур літом цього року прийняті, була активна робота в частині введення нових об'єктів генеруючих потужностей в межах Львівської області. З початку поточного календарного року 60 МВт генеруючих потужностей було введено в експлуатацію як додатковий елемент стабільності енергетичної системи загалом об'єднаної. До надзвичайних ситуацій взимку готувалися і енергетики. Тут кажуть, що генераторів у них достатньо, але це не є панацеєю у вкрай критичних ситуаціях. Ми маємо парк генераторів, які ми можемо забезпечувати споживачів у випадку пошкодження нашого обладнання. А також ми забезпечені, як кажуть, наші власні потреби, забезпечені для повного функціонування нашої системи генераторним парком.
Якщо блекаути такі поглинуть область, то найкраще в такій ситуації самому подбати про резервне живлення у своїй оселі або ж підприємстві. Це дорого, але держава обіцяє допомогти, адже цьогоріч провадила спеціальні програми підтримки для різних категорій. Ми бачимо три категорії суб'єктів. Це є приватні домогосподарства, тут визначені ліміти фінансування, умови фінансування. Інша категорія – це є ОСББ та житлово-будівельні компанії. І третє – це є суб'єкти підприємництва. В куточку ви бачите QR-код, де можна ознайомитися більш детально з умовами для кожного із категорій по фінансуванню. Звичайно, важливо, що не потрібно шукати якийсь конкретно визначений банк до межах даної програми, по програмі 579. Саме на ці інструменти кредитування працюють банками-партнерами із 46 банків. Тому мережа доволі широка. Попри стабільність та підготовленість до опалювального сезону, економити нам таки доведеться. Йдеться не про графіки відключень, а про нашу з вами свідомість. Енергетики просять, аби у пікові години ми з розумом використовували свої електроприлади. Незважаючи на те, що графіки відсутні, мережа працює в нормальному режимі. Прошу економно використовувати, або, скажімо, не економно, а розумно використовувати електричну енергію. В ранкові максимуми – це приблизно 8-11 година, а також вечірні максимуми – це 16-21 година. Якщо одномоментно ми будемо включати в ці ранкові і вечірні максимуми навантаження, енергосистемі буде важко проходити ранкові і вечірні максимуми. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, «Правда тут», Львів. Визначили нові цілі та пріоритети розвитку, обговорили важливі моменти та напрацювали подальші дії. Все це вдалося зробити на стратегічній сесії Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Участь у ній взяли близько 150 працівників. Це і керівники, і старші фельдшери, і водії, завідувачі станцій тощо. Я вперше відвідала стратегічну сесію. Вона мені сподобалася тим, що був такий командний дух. Всі були разом, вирішували спільно питання, плани на майбутнє. Робили так для людей, що люди мали можливість спочатку духовно відпочити, а потім займатися своїми справами і, власне, відвідати ту стратегічну сесію, на якій були розгорнуті питання про інтеграцію екстреної медичної допомоги в європейську систему екстреної медичної допомоги. Ця стратегічна сесія дала змогу адаптувати діяльність медиків до нових умов та можливостей, а також забезпечити прозору комунікацію між усіма працівниками. Стратегічна сесія, вона вкрай важливим є інструментом для закладу охорони здоров'я, так для будь-якої компанії, для того, щоб розуміти, куди рухаємося, з якою швидкістю і для чого. В останній стратегічній сесії ми напрацювали оновлені наші місію, візію. Тішить те, що, наприклад, цінності наші, вони залишаються сталими. Тобто вони практично залишилися без змін. Окрім формулювання нових цілей, працівники отримали можливість обговорити комунікаційні питання та дати зворотній зв'язок. Люди могли і самі спрезентувати певні свої напрацювання думки в робочих групах, і також анонімний надати фідбек. Ми завжди збираємо на таких стратегічних сесіях анонімний зворотний зв'язок від наших працівників для того, щоб розуміти, в яких напрямках ми десь просідаємо, в яких напрямках нам потрібно покращити взаємодію комунікації. Це, своєю чергою, дає бачення та плани на майбутнє про те, які управлінські зміни потрібно робити. Загалом стратегічна сесія планує нашу візію, місію на 50-річну перспективу. Ну, тобто на сьогоднішній день ми можемо сказати, що стратегічна сесія запланувала інтеграцію нашої установи, взагалі системи екстреної медичної допомоги, нашого Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги в Європейську систему цивільного захисту. Такі стратегічні сесії дозволяють покращити роботу центру, тож надалі такі заходи планують організовувати. Ірина Цвігун, Семен Пулик, «Правда тут», Львів. Викрили чергову схему ввозу автомобілів через кордон. Відомо, що у лютому цього року група осіб відкрила благодійний фонд.
Під виглядом допомоги армії ділки завезли в Україну 130 автівок. Таким чином вони не сплатили понад 8 мільйонів гривень податків та митних платежів. Надалі частину транспорту продавали через відповідні інтернет-майданчики. Під час обшуків правоохоронці вилучили авто, кошти, документи, чорнові записи, печатки та інші речові докази. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до цієї схеми. Досудове розслідування триває. За минулу добу сталося 2 ДТП з пішоходами. Зокрема, в одному з сіл Львівського району водій Toyota скоїв наїзд на 9-річного хлопчика. На місці скерували медиків, які вирішили його госпіталізувати для надання подальшої допомоги. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події. Другий наїзд трапився вже у Львові на вулиці Пасічній. Постраждалу жінку також доставили до лікарні. Наразі за фактами ДТП відкриті кримінальні провадження. Поліція закликає водіїв дотримуватися безпечної швидкості, особливо в населених пунктах та за несприятливих погодних умов. А пішоходам слід бути обережними під час перетину проїзної частини та мати світловідбиваючі елементи, щоб вас було видно у темну пору доби.